чи людини завжди черпати натхнення, мати воду життя в собі, яке нам дає Писання, і ті обставини, які відбуваються, допомагають нам більше зрозуміти план Божий щодо нашого життя, щодо нас, щодо нашої країни. Ви знаєте, сьогодні бажав би поділитися на таку тему, що все наше життя, воно поділяється на якісь певні відрізки. Ми навчаємо в школі, ми далі навчаємось десь в інших закладах, потім рухаємось далі, ну і так далі. Все наше життя можна поділити на якісь певні проміжки. І такі проміжки, що саме цікаво, ми бачимо в Біблії у багатьох героїв. Бог давав час, давав їм можливості для реалізації тих задумів, які він мав щодо них. І сьогодні я хотів би розмірковувати над подіями, які є в моєму житті, а також, наприклад, в Біблії. Знаєте, я виїхав на другий день, я загалом не планував їхати, коли ці всі події трапились в лютому місяці. Але я побачив, що багато друзів дзвонять, переживають, і я зрозумів, що це був голос Божий для мене, щоб вставати і їхати. Я не розумів, по якій причині, бо не планував, але так побачив, що воно буде правильним. І порадився з кількома людьми, в тому числі з пасторами, і побачив, що це голос Божий мене кличе кудись далі. Я планував до Львову, але трапилось так, що залишився в Луцьку. І через цей період часу я задаю запитання: Боже, чому так? Чому я не в тому місці, в яке планував? Чому ти так вчинив? І я розумію одне, що коли Бог веде, коли Бог направляє, то в нього є якась певна мета. І рано чи пізно ми повинні її збагнути і зрозуміти. Ми повинні якби налаштувати нашу антену на те, щоб розуміти Божий план і його бачення щодо нас, як це втілюється в реальному житті. Хотів би сьогодні прочитати із «Дії святих апостолів». Вам відоме місце про апостола Павла, як трапилось з ними, коли вони були покликані в Македонію. Це сучасна Європа. Давайте прочитаємо кілька віршів, 16 розділ. Написано так: «Пройшовши через Фрігію Галатійську землю», 16:6, «вони були недопущені Святим Духом говорити слово в Асії». Біблія каже, що Бог також ставить деякі перепони. І навіть Святий Дух може це робити, і це є правильним в той чи інший час. Читаємо далі. «Прийшовши в місію, вони намагалися піти у Віфінію, та Дух не допустив їх». Здається, цікава річ. Брати прийняли рішення йти в другу місійну подорож, і тут одна перепона, і друга перепона. І видається, Боже, чи це ти, чи загалом ми щось не те зробили, чи ми не туди пішли. Але далі написано, що і з'явився 9-й вірш Павлові вночі, і з'явилося Павлові вночі видіння. Стояв якийсь чоловік македонянин і благав його: прийди в Македонію і допоможи нам. Коли ж він побачив це видіння, ми відразу вирішили піти в Македонію, прийшовши до висновку, що Господь покликав нас проповідувати Євангеліє їм. Мені подобається це місце тим, що брати відразу зрозуміли. Вони розмірковували, вони побачили, вони не засумували, Бог не допустив, що таке, чому так трапилось, але вони прийшли до висновку, враховуючи ті Божі такі точки, які він давав, ті моменти, коли сам Бог говорив, що сам Бог хоче керувати ними і направляє в якийсь інший напрямок, не туди, куди вони спочатку планували. І дякуючи їм, знаєте, Євангеліє прийшло в Європу, на європейський континент, на європейську частину. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, хотів би запитати, чи чуємо ми з вами голос Божий? Чи розуміємо ми сьогодні ті події, які трапились, де я знаходжусь? Чому саме в цьому місці, чому саме займаюся цією справою, якою займаюсь, що Бог говорив чи говорить мені, чи бачу я його план протягом цих 2-3, не знаю, півроку часу, чи розумію я те, що він говорить і що він хоче від мене.
Скажу відверто, лише двері починають відкриватися, і я розумію, по якій причині я тут, а не у Львові. Лише зараз я починаю розуміти і бачити, що саме хотів якби зробити Бог, і чому саме так, і що Він хоче в подальшому. Дорогі брати і сестри, я також би хотів, щоб кожен із вас, він вникав в Слово Боже, дивився на обставини, які його оточують, дивився на той вільний час, який він має, куди він його витрачає, і де він може бути корисним, щоб це все давало плід. Тому що Писання часто каже, що ми повинні плодоносити, ми повинні приносити плід і бути благословінням для тих людей, які є довкола нас, для людей, які є в церкві, для нашої країни і так далі. Сьогодні я читав Новий Заповіт, і там було таке місце цікаве, що духа не вгашайте і пророцтва не зменшуйте. Це все каже про те, що ми повинні бути духовними людьми, які черпають для себе воду, які черпають для себе цю живу поживу саме з духовної частини. Тому що коли будемо собі в духовне зрощувати, то відповідно і будемо по-духовному мислити і духовні вибирати напрямки в своєму житті. Тому моє бажання сьогодні – це, щоб кожен із нас вникав в ті дні, в ті місяці, які ми вже прожили, щоб бачив той план. Я вірю, що коли людина довіряє своє життя Богу, то рано чи пізно Бог відкриє, для чого ті чи інші обставини були, чому вона саме там, а не тут. Важливо для Йосипа було через великий проміжок часу, що він збагнув. Бог його послав в Єгипет задля того, що він послужив єгиптянам і що він врятував єврейський народ. І це було великою місією, тому що він зрозумів, він прийняв і він виконав. Хочу сьогодні разом з вами помолитися, друзі, за те, щоб ми чули голос Божий, щоб ми бачили і щоб ми були тими людьми, які втілюють його. В когось це на духовній ниві, в когось це, можливо, на ниві підтримки, в когось це робота, де працює, благословляє інших, в когось це стояти і захищати кордони нашої держави, в когось це бути лікарем і так далі. В кожного є місія, яку Бог йому назначив на якийсь певний проміжок часу. І дуже прекрасно і важливо, щоб ми були тими людьми, які втілюють, які розуміють і які бачать цей Божий план. Давайте помолимося. Боже святий і великий, дякую тобі за цей день, за цей час, який сьогодні маємо. Хвала тобі, Боже, що сьогодні ти підтримуєш, ти сьогодні даруєш свою милість членам церкви Фавор, тим людям, які сьогодні шукають тебе, які долучаються, Боже. Хвала тобі за те, що навіть деякі атеїсти, вони визнають і кажуть, це Божа частина, це Божа рука для нашої держави сьогодні, яка полягає в спасінні, полягає в тому, що ти являєш свою милість на багатьох напрямках, в багатьох сферах і площинах. Хвала тобі, Господь, що ти насправді є Богом, який даруєш, Господь мій і Бог, шукати нам основу, корінь і фундамент в тобі, Боже. Навчи сьогодні нас, як українців, як віруючих, Боже, як членів церкви, щоб шукати правильно, іти в правильному напрямку. І тоді, коли ти нас зупиняєш, тоді ти, коли говориш «ні», ставиш якісь перепони, дай зрозуміти цей твій голос, дай відрізняти, де є наші думки, де людські, а де твої, де ти кажеш «стоп» і зупинись, і навпаки, де ти кажеш прискор свої кроки задля моєї місії, для того, щоб бути успішним на моїй ниві для інших людей. Я прошу тебе сьогодні за кожного із нас, Боже, за братів, за сестер, поблагослови членів церкви Фавора, також хто слухає сьогодні нас, щоб нам бачити, Боже, ці моменти, коли ти говориш, щоб нам відчувати, як ти говориш через людей, через віруючих, через служителів церкви, Господь, які нас наставляють, підказують, щоб нам також, Боже, розуміти твій голос. І більше того, щоб нам його прийняти, як це було у житті апостола Павла, коли вони почули, побачили, прийняли це. І з того часу, Боже, це була велика місія для багатьох людей, які почули слово Твоє і отримали звільнення від гріхів. Я прошу сьогодні, Господь, за тих, які сьогодні шукають Твій голос, за братів, за сестер,
які, можливо, сьогодні не розуміють, чому так чи чому інакше, чи що ти хочеш від них. Навчи сьогодні, Господь, нас бути пильними і чути Твій голос, щоб втілювати його в життя, щоб відрізнятися від звичайних людей цього світу, які не знають Тебе, які живуть просто своїми бажаннями і нічим іншим. Я прошу Тебе, нехай Твій фундамент, нехай Твоя духовна основа буде сьогодні для нас, Боже, основною в прийнятті рішень, думок, напрямків, бажань, Господь. Хай Твоя милість сьогодні огорне кожного із нас, щоб нам бути тими радісними людьми, мудрими людьми, які чують Твій голос і які втілюють його в реальному житті. Боже, я молю Тебе за різні сфери нашого життя. Боже, тому що людина – це складне Твоє створіння. І я прошу, дай, щоб в духовному, в душевному і в земному ми мали Твої відповіді, ми приймали їх, і ми були успішними, Боже, людьми по Твоїм критеріям. А за все будь прославлений наш вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Благословінь вам, друзі. Слава Богу, дорогі друзі, браті і сестри. Христос воскрес, воістину воскрес. І слава Богу, що ми маємо таке поки що общення, но это благословение, верю, для каждого из нас. Хочу сегодня вспомнить место из Писания, которое всем нам известно, и, может быть, из которого началось большинство из нас наш христианский путь. Это Иоанна 3:16, золотой стих. «Ибо так полюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Слава Иисусу за Его жертву. И сегодня размышляю, знаете, о том, что когда неверующий человек приходит к Богу, встречается, переживает благодать Божью, в его сердце приходит радость, мир, утешение, и он переживает благословение. Но вы знаете, проходит время, и для верующего человека просто то, что он спасен, то, что он избавлен от греха, то, что он у него новая жизнь, ему как будто этого становится мало. Вот какое-то время он радовался, кто-то называет это первой любовью, но потом проходит время, и возможно, человек думает: ну, надо как-то двигаться дальше, вот. Кто-то называет это новым помазанием или какое-то новое вдохновение. Как будто просто спасение, ну, уже мало. И человек начинает искать чего-то большего и часто попадает в какие-то неприятности. И знаете, сегодня хотелось бы всех нас призвать вернуться туда, где Господь проговорил к нам. Когда-то Он прикоснулся к нам, где произошло это возрождение, где, возможно, покаяние, где мы пережили Бог. Мне кажется, что когда приходят тревоги, когда трудно, нам нужно не вперед двигаться, а вернуться назад, там, где Иисус нас встретил. Возможно, еще в хужем состоянии, чем сейчас мы есть, когда мы были неверующие, когда не знали Бога, и Господь встретился на нашем пути. И я сегодня размышлял об этом, это очень сильно меня ободрило, и
там мы можем обрести мир, который так многие сейчас ищут. И это благословение помнить то, что Иисус сделал для тебя, что Он возлюбил тебя, когда ты был во грехах. И сейчас Он заботится все так же, и Он верен. Слава Ему за это. Поэтому будем помнить, что Господь, Он не оставляет нас, любит нас. И я думаю, что если каждый из нас вспомнит, что Господь сделал для нас, это уже, знаете, мы бывает порой хотим слышать чье-то свидетельство. Вернись к своим свидетельствам. Вспомни, что Господь сделал для тебя, как Он спас тебя, как Он многие ситуации Он обернул так, как ты не планировал, как Он умеет обращать зло в добро, как бы ты ни строил свой сюжет, все равно Господь ведет так, что ты просто удивляешься. Поэтому сегодня хотелось бы сказать, что Господь, Он верен, и милость Его над нами. Он не оставит, Он проведет. И мы имеем облако свидетелей. И сами себе можем свидетельствовать, как Господь нас проводил. Поэтому хочу молиться сегодня вместе с церковью за верующих людей, за тех, кто сейчас, возможно, имеет переживания, имеет, не может найти, знаете, место, не знает, как быть, что делать и так дальше. Господь, Он верен, Он проведет, просто нужно всецело уповать на Него, отдать Ему, знаете, этот груз, этот мешок с проблемами, довериться Ему. И порой это очень сложно сделать. И часто люди отдают это, когда уже обессилены. Вот когда уже ты не можешь держать это все, когда ты дошел до какой-то ручки, как говорят, то тогда мы отдаем эти трудности нашему Господу. Поэтому пусть Бог благословит каждого, чтобы нам помнить весь наш путь, которым вел нас Господь. Возможно, перед кем-то открывал Красное море или Черное, как там написано. У каждого из нас свое море, но мы помним и знаем, что Господь верен, и Он открывает двери там, где их, возможно, нет. Давайте помолимся. Благословенный Господь, мы благодарны Тебе за милость Твою, благодарны Тебе за любовь Твою к нам, что Ты так сильно нас возлюбил. И мы пришли к Тебе в трудностях часто, просто во грехах. Ты нашел нас, Ты помиловал нас, Господь, Ты дал спасение, оправдание и ведешь нас по жизни. И когда нам тяжело, помоги нам вернуться туда, Господь, где мы пережили Тебя, где мы встретились с Тобой, и там помни, что Ты сделал для нас, там обретать благословение. Благодарим Тебя, что Ты с нами. И если мы даже не верны, Ты остаешься верен, Господь. За все прими славу и хвалу. Благослови каждого, кто слышит нас. Ободри, укрепи, Господь, мы, чтобы пройти это все. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу. Дорога церква, дорогі брати і сестри, бажаю поділитися з вами деякими думками Слова Божого.
І назва моєї проповіді – «Від розчарування до відкриття». Від розчарування до відкриття. Для нас кожного знайоме таке переживання, коли нас залишають друзі по якимсь причинам. Хтось від'їжджає, можливо, когось не стає взагалі рідних, близьких, хтось приходить в вічність. Якісь наставники наші, духовні лідери, по якимсь причинам ми губимо з ними контакт. І знаєте, людина переживає в певній мірі, це звучить сьогодні, таку одинокість духовну і душевну. І як з цього правильно вийти? Знаєте, парадокс в тому, що людина може бути дуже одинокою серед натовпу. Це відомий поняття, вислів такий, одинокість серед натовпу. Коли, здається, немає тої близької, рідної чи тої душі, яка тебе розуміє. В другому листі Тимофія, 4 розділ, 17 вірш. Я зачитаю декілька віршів, друзі. Апостол Павло говорить такі слова. Це останній прощальний лист Павла перед його вже смертю. Він другий раз в в'язниці в Римі. І він говорить Тимофію, під час моєї першої відповіді, це на суді, нікого зі мною не було, всі мене залишили. Нехай це не буде їм зараховано, але сам Господь став переді мною та й зміцнив мене, щоб через мене ствердити благовістя. Друзі, перша думка – це від розчарування до відкриття. Знаєте, спілкування, підтримка людини – це базові речі, це органічні речі для любої людини на такому душевному рівні, в певній мірі духовному, як людина отримує втіху, підтримку, допомогу. І ви знаєте, ми звикаємо отримувати через когось, з других рук. Ми звикаємо, що Бог говорить до нас, діє в нашому житті, втішаємося ми, знаходимо відповіді часто через когось. Це і добре, і ні. Тому що настають моменти, коли ми можемо згубити цей момент, і рано чи пізно це буде. Коли ми залишимося сам собою. І тут потрібно буде розібратись. Я можу знаходитись сам собою? Колись Моїсей, який піднявся на гору, і його не було 40 днів, народ сказав, ми не знаємо, що з ним. Зроби нам Аарону, того тельця. Немає Моїсея, немає відносин. Тому, друзі, є небезпека, коли ми підсіли, і ми абсолютно залежні. Ще раз повторюсь, даже Ісус говорив, побудьте зі мною учням. Павло говорить, мене залишили, він хотів, щоб хтось був. Але є небезпека, коли ми стаємо беззахисними, чи ми абсолютно тоді, коли стається так, що ми один на один залишаємося собою зі обставинами, з Богом. Знаєте, часто ми заглушаємо внутрішню таку нашу чи пустоту, чи страх одинокості людьми, натовпом, толпою. Тому що є боязнь залишитися от один на один. Але знаєте, в чому справа? В такі моменти, коли ми, які ми не любимо, я не люблю, буває, мені дуже стає сумно, одиноко, і така печаль, як сказати, находить. Але я розумію, що це бувають моменти, які кличуть мене, одинокість кличе до Бога, до присутності, до пошуку чогось глибшого, до відкриття Бога в своєму житті як друга. Ісуса як друга, як порадника, як утішителя, коли немає нікого. По якимсь причинам. Чи багато є, але тебе, мене не розуміють. І ми, буваємо, заглушаємо. Але знаєте, оцей голос Божий, от він звучить, буває, на фоні ось такої нашої, здається, розгубленості, одинокості. Знаєте, ми можемо цьому противитись, розчаровуватись. Ми можемо в цей час звинувачувати людей. Люди неуважні, люди не звертають увагу, близькі, рідні, сім'я, брати і сестри, служителі і так далі. Різними шляхами можна звинувачувати, але знаєте, це не зовсім конструктивний, правильний шлях. Це може бути той момент, друзі, коли
ми маємо щось нове пізнати від розчарування до відкриття. І я от читав текст, де апостол Павло говорить: знаєте, від поняття «всі залишили» до «сам Господь». «Всі залишили» і «сам Господь» йому явився. Знаєте, перша думка тут з цього тексту, Павло, це час, коли Павло хотів, щоб з ним хтось був. Він в в'язниці, він відчуває, що це останні вже дні, він в Римі, і він хотів, щоб хтось був. Але так сталося, що його залишили, він один залишився. Він не знайшов тої підтримки від людей. І отут важливо з цього вийти. От далі він пише, нехай це їм не зарахується. Знаєте, можна застрягнути в оцьому понятті. Хай їм Бог воздасть, мене не побачили, от мені неуважні, ніхто і так далі. І ти блокуєш наступний крок. От Павло говорить, ладно, це сталося, всі є люди. Можливо, десь я був неуважний, можливо, Бог сьогодні мене так веде і допускається в моєму житті, коли я отак залишився один на один. Хай їм Бог не вмінить, він навпаки не звинувачує. Знаєте, ми шукаємо часто в своїй одинокості, розчаруванню, смутку, ми шукаємо третю, ну, і винуватого. Але Павло переходить, каже, хай Бог не зарахує, і далі що стається? Сам Господь. Таке часто не буває, можливо, в житті Павла. Сам Господь, написано, з'явився мені, втішив, укріпив. Коли всі залишили, він правильно знайшов оцей шлях, і сам Господь з'явився йому. Друзі, він пережив те, що не може дати людина. Деколи є речі, які людина не може дати. От те, що Павло пережив, це було надзвичайна втіха, підтримка і відкриття. Тому, друзі, як би було нескладно, я по собі скажу, коли момент ти відчуваєш, якусь залишеність, там, одинокість, смуток, переживання, здається, де хто, де всі і так далі, хто б мене втішив би, хто б відраду якусь дав би. Але є моменти, коли це заклик до пізнання Ісуса як друга в своєму житті, як до пізнання Ісуса, як до жениха душі своєї, як говорить Писання, як той, хто може втішити, як ніхто не втішить, чи підтримати в час, коли інші сумують і ламаються. І ще одна думка, друзі, один текст, і ми будемо йти до молитви. Я теж думав про це, і мені прийшло дуже, ну, я побачив просто, коли роздумував, я побачив жінку, яка, історія в Марка 5:25, яка страдала кровотечею. От мені уявилась ілюстрація теж от цієї жінки, яка була серед толпи людей, але вона була надзвичайно одинока в своїй болі, в своєму переживанні, в своїй боротьбі. Я просто побачив цю жінку. Марка 5:25. Жінка ж одна, яка 12 років страждала кровотечею, чимало натерпілася від багатьох лікарів і витримала все, щоб, і витратила все, що було в неї, і не одержала ніякого полегшення, а прийшла ще до гіршого стану. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду, серед народу, доторкнулася до його одежі, бо говорила, що хоч одежею торкнусь, то одужую. І тієї ж хвилини зупинилась в неї кровотеча. І вона відчула в тілі, що видужала від недуги. І в ту ж мить Ісус відчув сам у собі, що вийшла сила з нього. І далі говорить, дочко, віра твоя спасла тебе. Друзі, я побачив цю жінку, якої вже проблема 12 років. Не 2 дні, не 2 місяці, не 2 роки. 12 років не вирішується. І ви знаєте, від цього часу вже і люди втомились від неї. Скажу з досвіду, коли проблема дуже довго, буває вже люди втомлюються допомагати, підтримувати, втішати, жертвувати. Вона відчула втому людей по відношенню до себе. Вона була ритуально нечиста. Соціально вона була, її удалялись. І вона вже виробила комплекси, так само удалялась від людей. І вона все більше і більше була загнана в оцю одинокість внутрішню. Вона вже звикла до цього, що її ніхто не підтримує. Знаєте, вона вже пробувала все. Вона шукала допомоги в людей. Вона шукала.
і прийшла до гіршого, ніхто не допоміг. Є речі, в яких важко допомогти людині повноцінно. Є речі, які тільки належать Ісусу, мабуть, в нашому житті. І ще в гірше прийшла стан. Вона вже розточила, розтратила, розчарувалась, вона одинока. І, друзі, написано, вона серед натовпу. Я впевнений, що там були тисячі людей. Одинока людина. Просто в своєму світі, в своєму горі. Серед тисяч людей, які навколо тіснять. Як багато таких душ є. Я не раз себе так відчував і відчуваю. Як багато в натовпі є одиноких людей. І вони шукають, де ж ми знайдемо. Хтось накинеться. Да, Бог дає можливість людям послужити. Але почуйте, я зараз трошки про інше. Коли Бог вчить досвід собою. Коли Він дещо хоче дати для нас особливе. Те, що ми пізнали в Нього як друга, як втішителя, як допомогу, коли люди не можуть дати. І вона виривається з толпи. Вона не дозволяє толпи розтоптати її. Просто засосати її в толпу. І вона там впала в відчай, в депресію, в розчарування і все. Вона там як осталася всі. Але вона виділяється звідти. Вона робить кроки. Що це за кроки, друзі? Це не фізичні, це не метри, це не кілометри. Сьогодні це душа. Це твоє серце, яке починає тягнутись настільки в тому напрямку. Торкнутись Ісуса. Торкнутись Ісуса. Знаєте, я молився сьогодні, і я молився такими словами. Господі, не знаю, чомусь я так говорив. Я знову через 20 років, як я колись прийшов 20 років назад більше до Голгофи, я сьогодні знову приходжу, і я тобі говорю, мені знову потрібна кров твоя, яка мене прощає. Мені знову потрібні рани, які мене ісцеляють. Мені знову потрібна твоя благодать. Мені вона знову потрібна. Не тільки 20 років, коли я прийшов перший раз до тебе. Знову і знову мені вона потрібна. Я не можу, я безсильний, я слабкий, я немічний, просто без тебе. Друзі, хочеться сказати, робіть ці кроки. Ваша одинокість, ваш певний такий відчай, він може бути місцем відкриттям. Апостол Павло говорить, коли залишили мене всі, але Він явився мені. Хай Господь допоможе нам. Є речі, які належать людям. Є речі, які ми маємо втішати друг друга, служити друг другу. Но є моменти, коли Бог дозволить ось цю паузу, цю пустоту певну і одинокість, яку має восполнити Він, щоб ми пізнали в Ньому. Коли вдруг, здається, ми одні, але Він мій друг, мій кращий друг Ісус, є така пісня. В Ньому я знайду втіху. Хай Господь нам допоможе цей досвід мати в своєму житті. В цей час, який непростий, і ми трошки відділені, і друг від друга, і, можливо, близькі, рідні в сім'ях, і так далі. І можна впадати в такі речі, хай Дух Святий і Господь в цій молитві, Він підтримає, і Він поведе вас і дасть свою втіху. Можливо, ніжно, тихо, непомітно, але ти відчуєш, як пішло те серце, як пішло з духа ото відчуття, отого тих тисків, таких суму і печалі. Давайте про це помолимося. Наш дорогий Господь, наш Господь Ісус, Боже наш, Ти створив нас, людей, і нам так потрібна спільність, нам так потрібна підтримка близьких, рідних, один одного. Але є різні причини, Боже мій, коли ми можемо цього не отримати, коли когось немає, не стає, чи просто губляться якісь зв'язки. І ми розгублюємося, ми боїмося цієї тишини, ми боїмося вийти з натовпу окремо. Ми боїмося, нам треба цей шум. Ми звикли приймати, Боже, через когось все. Але є моменти, коли ти будеш вчити, ти і я. Коли ти будеш вчити пізнавати нас, себе. І пізнавати
в аспекті як утішителя, як того, хто є другом, як того, хто є підтримкою, наставником, як того, хто є нареченим нашої душі. Поможи, Господі, кожній душі і серцю, хто з нами зараз в ефірі, хто буде далі дивитись, слухати. Поможи, мій Господь, піти від цього розчарування в людях до відкриття в тобі. А далі ти даси знову і знову і людей, і підтримку, і спільність. Але дай нам пізнати цю істину. Я молю тебе, Господь, скільки сьогодні є одиноких серед натовпу, як ця жінка. Натовп цілий тіснив Ісуса, но була там душа, яка була одинока і в відчаї, в своїй біді, в своєму горі, в своєму переживанні, в своєму відчаї, яка випробувала всіх і все, і залишилась один на один. Боже мій, но її душа потягнулась до тебе, її дух потягнувся до тебе, і ти не оминув її. Прийшла відповідь. Я молю тебе, ісцели сьогодні чийсь дух, ісцели сьогодні чиєсь серце, ісцели сьогодні чиюсь внутрішність во ім'я Ісуса Христа. Хай твоя підтримка, хай втіха від Святого Духа, хай твоє відкриття, Ісус, любові, підтримки, як друга, воно прийде. Прийде в молитві, в цій молитві, в вечірній молитві, в іншій, в читанні слова, але в якийсь момент прийде цей доторк, прийде, коли заспокоїться і втішається душа, і ти відчуваєш, я не один, я не залишений. І ти взиваєш, Ава Отче, мій Отець зі мною, мій Бог зі мною. Я навіть можу сказати, мій друг зі мною в певній мірі. Господі, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Ми уповаємо на тебе, ми уповаємо на тебе. Да буде благословене ім'я твоє, нашого великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь. Благословінь вам, друзі, втіхи і допомоги Божої. Нехай Бог укріпить кожен із вас з Богом. Мир вам, дорогая церковь, дорогие братья и сестры, и все те, кто сегодня присоединился, имея такую возможность быть в онлайне, быть в этом служении. Я безмерно рад приветствовать любовью Господа Иисуса Христа. Пусть Божий Дух, Его содействие благословит вас и поддержит. Хочу коротко напомнить, в прошлый раз мы говорили про духовную битву. Мы говорили про духовный, реальный мир, это невидимый мир. Это то, о чем Писание нам говорит, это то, что Писание нам показывает, и мы верим. Это реальность, это есть. И независимо, верят люди или не верят в духовный мир, он существует. Потому что сначала духовный мир Бог сотворил, потом материальный, физический. Сегодня я хотел бы коснуться второй темы, потому что можно разграничить как бы на три такие основные три аспекта. Это духовный невидимый мир, это вот внешний наш земной мир, и третий – это внутренний мир, который вот внутри человека, о котором только что говорил пастор Антон. И я хотел бы сегодня коротко коснуться о тех трудностях, о тех сложностях, которые мы встречаем в нашем земном, видимом мире. То, что мы можем слышать, то, что мы можем видеть. И об этом сам Иисус сказал. Я хотел бы вместе с вами зачитать Евангелие Луки, 21 глава, с 25 стиха Иисус говорит: «И будут знамения в солнце, в луне и в звездах, и на земле уныние народов и неудумение, и море вошумит и возмутится. Люди будут издыхать от страха, ожидая бедствий грядущих на вселенную, ибо силы небесные поколеблются. И тогда увидят Сына Человеческого, грядущего на облаке, силою и славою великою».
И Писание нам открывает целую картину разных событий, которые будут происходить на этой земле, которые происходили, происходят и будут еще дальше происходить. Но есть такая, как бы сказать, законная характерность о том, что эти трудности, они не вечные, потому что жизнь на земле, она не вечная. И скорби наши, переживания, они временные. И за это слава Богу. Потому что пройдет эта земная дорога, закончится скорби, трудности, сложности, переживания различного рода, которые мы встречаем. Иисус говорит об этих событиях. Он готовит своих последователей. Он готовит свою церковь, чтобы они знали, что их ждет, с чем им нужно столкнуться и какая должна быть реакция на трудности или на сложности или на те вызовы, которые мы встречаем в нашей жизни. И очень важно, когда я знаю, возможно, не все в деталях, но когда я знаю о некоторых моментах, что будет, примерно как это будет. У меня есть уже некая подготовка. Я могу хоть как-то подготовиться, я могу хоть как-то вооружиться. Хотя я не могу знать, возможно, все в деталях, все в тонкостях. Но тем не менее, это дает мне врагу как право и возможность подготовиться к тем трудностям или сложностям, которые, возможно, будут в моей жизни. Иисус очень серьезно предупредил об этих внешних проявлениях, об этих событиях, которые произойдут на этой земле. И хотел бы еще на второй момент акцентировать наше внимание, о котором уже Павел говорит, о том, внутреннем, глубоком мире, что происходит внутри каждого человека. Я хотел бы вместе с вами также обратиться к Божьему Слову, которое записано в второе послание Тимофея, 3 глава. Можно читать с первого стиха, несколько стихов мы прочитаем. 2 Тимофея 3:1. «Знай же, что в последние дни наступят времена тяжкие, ибо люди будут самолюбивы, сребролюбивы, горды, надменны, злоречивы, родителям непокорны, неблагодарны, нечестивы, недружелюбны, непримирительны, клеветники, невоздержанны, жестоки, нелюблющие добра, предатели, наглы, напыщенны, более сластолюбивы, нежели боголюбивы, имеющий вид благочестия, силы же его отрекшийся, таковых удаляйте». И знаете, я так рассуждал, думал, я думаю, что второе более опаснее, чем первое. Вот эти внутренние изменения в людей, к сожалению, не в лучшую сторону, это опаснее, чем какие-то землетрясения, какие-то катаклизмы, какие-то потрясения. Друзья мои, почему? Потому что Писание говорит, что люди будут. И Павел описывает такую, знаете, очень глубокую нравственную деградацию в людях. Это будет происходить в последние дни. И, возможно, оно уже происходит. И я предполагаю, что последствия войны, они будут продолжаться еще очень долго. Кого-то эти обстоятельства или эта ситуация очень сильно, как бы сказать, так наклонила к земле. Люди смирились, люди начали искать Бога, насколько они могут это делать. Но есть другая сторона, есть другая крайность, когда люди сильно ожесточаются, когда они позволяют себе какие-то очень такие, знаете,
серьезные заявления, что бы они могли сделать или как бы они сделали. И это говорит о состоянии сердца, когда у людей зарождается злоба, ненависть, насилие, жестокость. Это симптомы последнего времени. И мы сегодня живем в такое время. И мы, знаете, стоим перед такой, ну, серьезной дилеммой. И мы задаем себе вопрос, что нам делать? Как нам быть, как церкви, как народу Божьему? Куда бежать? Кому обращаться? Как быть, что делать? И Иисус сказал очень важную деталь. Мы снова возвращаемся в Евангелие Луки 21. И перед нашей молитвой зачитает 28 стих. Иисус говорит, продолжая свою речь, когда же начнете это сбиваться, тогда вы склоните и поднимите головы ваши, потому что приближается избавление ваше. Дорогие мои, мы живем в погибающем мире. Мы живем в мире, где растление греха и похоти. Но мы живем в этом мире, друзья мои, надеждой, ожидая нашего Господа Иисуса Христа. И если в твоем сердце есть живая вера, если в твоем сердце есть упование на Бога, ты блаженный, ты счастливый человек, что ты можешь уединяться с Богом, что ты можешь искать Его помощи, Его силы, Его руководства. Один из псалмов когда-то пели: «Чем ночь темней, тем ярче звезды, чем глубже скорбь, тем ближе Бог». Это реально, друзья мои. И другими словами можно сказать, чем больше трудностей, тем ближе к тебе Христос, или ты ближе ко Христу. И если Христос твоя надежда, тебе не страшны никакие трудности, никакие сложности, потому что Бог с тобою, потому что Он ведет тебя Своей рукою. Дорогие мои, я хотел бы привести еще пример. Когда пришел потоп на землю, и мы возьмем три фактора: потоп, ковчег и люди. И здесь среди людей оказалось две категории. Эти люди, они оказались в одинаковых обстоятельствах. Ной оказался в ковчеге. Остальная часть народа, она оказалась вне ковчега. Были сильные ливни, был сильный дождь. Нам трудно представить, что там было, как все оно происходило, но мы можем предположить, что пошел сильный проливной дождь. Возможно, была сильная гроза, молнии. Все это сверкало, гремехало. И одни люди, которые вне ковчега, я предполагаю, что они страшно кричали. Они кричали безнадежно. Они искали помощи, они искали защиты. Они хотели как-то помочь самим себе. Но их крик был безнадежный, потому что они были обречены на погибель. Семья Ноя, которая оказалась в ковчеге, как я уже говорил, что хотя они были, ну, в одинаковых ситуациях, и Ной тоже ощущал и грозу, и молнии, и, возможно, сильный порывистый ветер. Он слышал, как льется сильный дождь. Но я предполагаю, что Ной находился в полном спокойствии. Хотя он был в этой ситуации, но он находился в полном спокойствии. Почему? Потому что он был в ковчеге. Дорогие мои, я хочу, чтобы мы поняли эту простую истину. Если ты во Христе, если Бог твоя надежда, что бы ни происходило извне, какая паника, какой страх, какой ужас,
ты все на это смотришь совершенно по-другому, потому что ты в ковчеге спасения. Да, ты проходишь это, да, ты ощущаешь это, да, ты видишь это, но твое сердце должно быть наполнено миром и покоем. Дорогие мои братья и сестры, пусть поможет нам в этом Бог довериться Ему, положиться на Него, чтобы у нас была правильная реакция на происходящие трудности и сложности, которые мы встречаем. Мы будем молиться. Я хотел бы озвучить нужды, за которые мы помолимся. Помолимся за устройство и благословение церкви. Мы планируем открывать служение в ближайшее воскресенье, если у нас все получится. Следите за объявлениями. Будем молиться об этом, чтобы Бог благословил, помог нам возобновить служение. Помолимся за друзей наших, которые заехали в Карпаты небольшой командой. Я понимаю, там много работы, чтобы Бог поддержал их, укрепил, содействовал, помогал, чтобы они могли осуществить те намеченные планы, которые у них есть. И хотел бы помолиться, друзья мои, за Любовь Ивановну. Она очень сильно, чувствуя себя слабо, покидает ее силы. И мы поддержим ее в молитве. Мы планируем завтра посетить, проведать, поддержать словом, молитвой, чтобы Бог благословил, помог, чтобы Бог приготовил ее сердце, ее душу к тому дню, когда Господь придет за ней. Также помолимся за нашу страну, за народ наш, за правительство, за нашу армию, чтобы Господь помог, вступился и благословил. Будем молиться. Владыка Божий наш, я безмерно благодарен Тебе, что до этого места Ты помог нам, что мы храним и Тобою. Благодарим Тебя, Иисус, что Ты сохранил нашу жизнь, что Ты хранишь наших друзей, что Ты хранишь Твою Церковь, Господь. И мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты благословил и дал устройство и Твое содействие, чтобы Церковь снова могла жить, функционировать, встречаться, общаться, молиться, Тебе поклоняться и Тебе служить. Благослови, Господь, благослови Твоим благословением. А также просим Тебя за наших друзей, которые в Карпатах. Дай Твое благословение и там, на том месте, где они есть. Благослови их труд, служение, поддержи, Господь. Пошли все нужное и необходимое для того, чтобы они, Господи, могли осуществить свои намеченные планы для славы Твоей. Я прошу Тебя во имя Иисуса Христа, Господь. Мы в молитвах наших поддерживаем, благословляем, Господь, и желаем Твоего отцовского благословения. А также просим Тебя за Любовь Ивановну, Господь, и за наших старших сестричек, чтобы Ты благословил, чтобы Ты поддержал, чтобы Ты помог, Господь, в этом непростом времени, Господь, встретить Тебя с горящим светильником. Пусть, Господи, придет Дух благодати, пусть придет сила Духа Святого, которая подкрепляет, которая оживляет, которая вдохновляет и поддерживает, Господи. Очисти, освети мой Твоею кровью, Господь, чтобы она могла встретиться с Тобою с чистым сердцем, Господи, и с горящим светильником для славы Твоей, мой Иисус. Благослови, мой Господи, страну нашу. Дай Твой мир, дай Твое благословение. Подай Твою защиту во имя Иисуса Христа, Господь. И сохрани, Господь, от разрушений наши города и наши села, Господи. А там, где произошли страшные разрушения, Господи, помоги, мой Иисус, исцели эти глубокие внутренние раны. Защити, Господь, людей, живущих на этой земле. И помилуй, я прошу Тебя во имя Иисуса Христа. Благослови правительство наше. Благослови, Господь, армию. Благослови, Господь, защитников. Благослови всех волонтеров. Благослови наших братьев, Господь. Благослови всех участников, Господь, в этом деле, кто стоит на защите нашей страны. Благослови, мой Иисус, и пусть Твоя рука содействующая, благословляющая, пребудет, Господи, над каждым из нас. А мы Тебя благодарим, Господь, Тебя мы славим за Слово Твое, которое оживляет нас, которое просвещает нас, которое вдохновляет нас, Господь. Я благословляю Церковь Твою, народ Твой, детей Твоих. Я благословляю братьев, служителей. Я благословляю, Господи, детей. Я благословляю семьи, Господи, во имя Иисуса Христа. Я благословляю именем Твоим.
Да будут благословенны отцы и матери, да будут благословенны, Господи, жители нашей страны, да будут благословенны Тобою во имя Иисуса Христа. И пусть, Господь, прекратится литься кровь, пусть прекратится, Господи, гибнуть люди, да наступит Твой мир и да придет Твое содействие. А мы приносим Тебе славу, а мы приносим Тебе хвалу Богу нашему, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Ну что ж, дорогие мои братья и сестры, благословений вам, мира, любви, Божьей благодати. Тогда ожидаем вас в четверг. До новой встречи. С миром Божьим, благословений вам. Аминь.